Ви ж розумієте, що це як страшно. А як зробити нечто те, що не справдиться? Щоб ви не придумали, воно насправді є. Это пи***ц. Как это может быть? Як біль вкласти в сатиру? Для меня это понятная форма существования. Чи є в ОМОНівців душа? Ти сам у який момент зрозумієш, що ти став таким. Хто може зробити цей останній постріл у вільну і незалежну Білорусь? Вау. Михаил Зуй. Я сценарист і шоураннер проекту «Процесса». Я виїхав з Білорусі у 2021 році. Я Андрей Кашперский. Я режиссер и сценарист сериала «Процессы» проекта Chin Chin Channel. Я выехал из Беларуси в 2021 году в октябре. Мені здається, зараз найкращий час для прямих запитань та відвертих відповідей. Час для діалогу, який виключає подвійні інтерпретації. Чи готові ви до зустрічі із тим, ким ви є насправді? Михаїл Зуй, автор, Андрій Кашперський, режисер, і ви соавтори, сорежисери, Со-шоураннери. шоуранери серіалу «Процеси». Так. Вітаю вас. Вітаю. Я зазвичай починаю зі стереотипів, які задаю гостями. Вони їх або спростовують, стереотипів про Білорусь. Я зараз, напевно, попрошу вас відповідати одночасно. Перевіримо, наскільки наскільки у вас конект. Одночасно і швидко, і лише два стереотипи, і одне коротке контрольне запитання. Митець завжди бідний, так чи ні? Ні. Я не успел сказать одновременно. Нет. Рахували свої гроші? Да. Багато заробляєте? Я не жалуюсь. Можна прожити, маючи таку професію режисера зараз в сучасному світі, будучи емігрантом? Я надеюсь, что да. Я отказываюсь от любой другой работы, чтобы пожертвовать себя режиссуре, пожертвовать себя кино. И да, надеюсь, что это поможет мне зарабатывать. Наступне питання. Оскар чи золота пальмова гілка? Ветвь. Андрей разбирается, я не разбираюсь. Скажи. А чому гэта лепш? Ну, и вообще, с одной стороны, это кинопремия «Оскар», с другой стороны, это кинофестиваль «Золотая пальмовая ветвь», так что можно, как по Джун Хо, сразу и то, и то. И своими паразитами собрать весь список. Но я за «Ветвь», потому что это скорее фестиваль, там больше арта, больше искусства. А кинопремия «Оскар» больше про продюсирование. И лучший фильм на «Оскаре» отдают «Оскар» продюсеру, а не режисеру. Цікавий формат інтерв'ю виходить. Я питаю, і знають глядачі, і відповідно ми вчимо Михайла, що таке золота пальмова гілка. Дякую. Дякуємо, Андрію. Чий Крим? Вау, вот этот Украина. вопрос. Конечно, Украина. Это Належить как Україні. спросить, чей Брест? Так. Ну, у меня нет в моем поле таких вопросов вообще. Ми з вами говоримо сьогодні переважно про серіал «Процеси». Жанр серіалу, як ви його самі описуєте? Що це? А можно пойти от обратного, сказать, что это не комедия, потому как многие воспринимали на ранних этапах наш сериал как комедийный, но он для меня скорее такой фантастический триллер с элементами сатиры. Абсурд. Мюзикл. Абсурдистський трилер. Ось. Я дивилася серіал. Дякую. Я чесно вам скажу, буде важко, тому що, знаєте, коли включаються емоції, коли включається власне враження, власна думка, тут я не можу бути об'єктивною. Я, напевно, десь буду суб'єктивною, за що я перепрошую. Але я вам скажу, мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалась режисерська робота. Мені сподобався кожен кадр. Особливо мене вразив кадр першої серії, де дружина стоїть, не знаю, що це була, хлібниця чи що, за такими ґратами, так? І я розумію, що спершу була ідея цього серіалу, потім відбувся процес зйомок, потім монтаж, потім результат. Цей результат ви побачили. Ви кажете, що так, багато хто сприймав це як комедію. І коли ви це все подивилися усі разом, ви ж розумієте, що це як страшно, бо це правдиво. Это наш слоган. Да, это слоган сериала. Это
И мы к этому стремились. Мы в 2021 году, еще находясь в Беларуси, придумали концепцию нашего сериала, и она появилась от наших постоянных восклицаний при прочтении новостей. Это пиздец! Как это может быть? Это непостижимо. Нам нужно что-то с этим сделать. И мы вот таким образом решили воспроизвести свою реакцию на новости, которые происходили сначала в Беларуси, а потом начали происходить в Украине. И по сравнению с тем, что происходит в мире, наш сериал еще не созрел для такого уж пиздеца. Я думаю, что мы немножко не поспеваем за реальностью, которая происходит. Ми зараз думаємо про другий сезон, і одне з головних питань, яке у нас у голові стоїть колом, це те, що а як зробити нешта тое, що не справдиться за гэты час, пакуль ми будемо ствараць серіал. То бок, як Андрэй правильно кажа, рэчаіснасць хутчэй. Беларускія ўлады, як быццам яны прабіваюць, вось 2 дні таму прайшла навіна пра тое, што за мінулы год беларускімі міліцыянтамі былі раскрыты 100% забойств і рабаванняў. 100% злачынстваў былі раскрыты. Класна, да? Гэта ж гучыць як навіна... Це країна-утопія. Так, так. Ви ж, як білоруси, які були змушені тікати з власної країни, які змушені були тікати від влади, від узурпаторської, диктаторської влади, від диктатури, ви ж розумієте, що насправді наступний сезон буде зробити дуже важко, тому що, що б ви не придумали, воно насправді є в Білорусі. Мы хотим попробовать пойти еще дальше. Мы хотим попробовать во втором сезоне выйти за пределы Беларуси и проанализировать, что творится с людьми, которые уехали. В частности, мы уже придумали несколько историй, которые относятся к белорусской реальности и как-то ее осмысливают. И, конечно, мы не можем обойти стороной себя, людей, которые вынуждены уехать, и для которых родная страна скорее нечто придуманное и несуществующее, так как я вот уже чувствую свое какое-то отдаление, что ли, от страны, от Беларуси. Ви ж розумієте, що ви вкладали в цей серіал сучасність. Сучасність в Білорусі – це біль. Це біль, це розстріли, це люди, які зникають, це побиття. Як художник сучасний переосмислює біль в комедію, в сатиру? Наскільки це важко? Ну, гэта просто нейкі такі варыянт, спосаб адрефлексаваць і выбіць з успрыняцця рэчаіснасці нейкі страх. Потому что что адчуваецца у мінулым годзе? Люди так стаміліся ад такіх цяжкіх падзей, што яны просто закрываюцца ў сваім такім утульным сусвеце. І як яго прабіць, як туды, як ключык знайсці. І для нас гэта такі магчымы ключык у тым, каб зрабіць нешта вельмі глядацкае. Напрыклад, у другая серыя пачынаецца як вельмі такі забаўляльнае кіно. Як быццам і чалавек, як у наших марах, ён глытае гэту цукерку салодкую і толькі потым разумее, які ў гэтым востры сэнс можа быць. То бок праз такую не грузіць адразу, ведаеце, такімі жахамі, не прыціскаць гледача, каб ён толькі паглядзеўшы зразумеў, што ён... Чекайте, друга серія – це про патріотизм, про патріотичні виховання. Про КДБшніку, так. Там страшне. Але там по формі спочатку гэта Віллі Вонка. То бок... Гайдай можна. Гайдай, наприклад. Такі КДБшнікі, яны такія ружовыя, такія моцныя, і дзеці на іх глядзяць, і гэта герой. І насамрэч у Білорусі, принаймні, КДБшників як героїв і ми про кожну серію ще окремо поговоримо, тому що у мене є питання. Як пережити біль, Андрій? Як біль вкласти в сатиру? Это сложный вопрос, и, может быть, это для нас, как для авторов, такой элемент самозащиты, юмор, и мы, может быть, и не можем без юмора смотреть на любые ситуации, которые творятся вокруг, хоть это и сложно. И для меня это такой выход через, может быть, иногда через юмористические какие-то идеи, иногда через наше творчество, отрефлексировать эту боль и положить ее
все в рамки сюжета, в рамки кино. Я очень люблю кино, и я с 6 лет смотрю очень много фильмов. С 12 лет я мечтал стать режиссером. Для меня это понятная форма существования. И когда ты видишь эту проблему, которая творится в реальности, но в формате фильма, лично мне становится легче. И я таким образом отвечаю себе на этот вопрос. 4 серії, перший сезон, як ви кажете, 4 серії. Я їх для себе умовно поділила, кожна серія певна грань. Певна грань сучасної Білорусі, певна грань суспільства білоруського. Грань перша – це протести, грань друга – це майбутнє, грань третя – це зрадники і колаборанти, які досі існують, і грань четверта – це вже війна, це от катарсис. Давайте спершу розпочнемо протести. Чим вони були для вас, протести 20-го року? Беремо ці от найсвіжіші, так? Не згадуємо зараз 4-й, 6-й рік, 99-й рік, говоримо про протести 20-го року, власне, після яких ви вже пізніше і виїхали. Що для вас були ці протести? Это какой-то новый мир, это новая жизнь, которая внезапно открылась для меня и моих друзей. В предыдущей жизни, В протестах. уже в протестах, для меня они, знаете, начались со скепсиса. Я думал о протестах как о том, что это будет такая форма забастовки и протестов на 2-3 дня. И в первый большой для меня день протестов, 10, по-моему, августа, или 9 августа, меня задержали на площади, и я взял с собой GoPro, я взял с собой камеру, чтобы снять протесты. И на записи слышно, что я говорю: никуда не бежим, все нормально. Ну, приехали там, внутренние войска, никуда не бежим, мы ничего не сделали. И вот для меня это было такое ощущение, что я еще в предыдущей жизни, меня задержали, я все равно думал, что я ж ничего не сделал. Меня загрузили в кузов какого-то военного автомобиля, там мне прилетело по ногам, по пояснице. Я тут все равно думал, так я же ничего не сделал. И один из военных не успел сесть в этот кузов, а машина уже отъехала. И мы с другим военным помогали ему залезть в кузов. Тот военный, который увидел, что я им помогал, врезал мне ладонью по лицу. И вот і мені вдалося в итоге збіжати із автозака. Угу. Андрій, вибачте, ну для мене це, чесно, як для українки, це трошечки мені нагадало кадр, коли оці на Болотний виходили з ліхтариками, чи з чим вони виходили, автозак зламався, і вони почали самі штовхати свій автозак. Ну, для мене це, на що ви допомагали? Вот. То есть для меня это... Це, знаєте, як здатися, це все вже, це програш. То есть, скорее, это не для того, чтобы сдаться им, а это такой был во мне такой элемент человечности. Это как увидеть, что кому-то на улице нужна помощь, и у меня инстинкт помочь человеку. И вот, когда мне прилетело вот этой рукой по лицу... Але це ОМОНівець, це не людина. То есть это, по сути, не что-то осознанное. Вот я видел, что передо мной, это даже был не ОМОНовец, а какой-то солдатик из внутренних войск. Вот он чуть не выпал из кузова, и я его поддержал, чтобы он не упал. Потом мне прилетело, и я только начал тогда осознавать, что вообще происходит. Что я могу быть невиновным, что я могу ничего не делать, но мне все равно прилетит. Что я живу в таком... каком-то абсурдном государстве с тоталитаризмом, что что такое вообще? Пришло понимание свободы, пришло понимание прав только тогда, Чому в тот лише після вечір. удару? Просто мені оце дивне. Невже треба отримати удар, щоб зрозуміти, де ти живеш і з ким ти маєш справу? Да, мне кажется, Звідки Ви ця- розказали про Так. ситуацію, коли штурхали некий Так, автобус. автозак в Москві, Ось здається, на болотах. ёсць такі вядомае апавяданне Васіля Быкова Да, да. «Жоўты пясочак». Ага. Про тое, як людзей вязуць на расстрэл, машына недзе загразае ў нейкай гразі, яны ўсе выходзяць і штурхаюць гэтую машыну. То бок гэта было яшчэ даўно. Так, але вам не здається, що, власне, Ось- ось ця м'якість, Гэта не вона і м'якість. стала основною картинкою, так? Якщо ми говоримо про картинки, про кадри, ось ці кадри, коли білоруси розувалися, вони і стали основною претензією, мовляв, чого ви розувалися, стоячи на лавці, треба було бити. От І ви зараз я розповідаєте хочу- про те, що ви допомагаєте по-людськи. Да, Па-перше, для мяне то, што разбываліся, гэта супер. Я дагэтуль лічу, што гэта класна. Гэта стаўленне да свайго жыцця, да свайго горада. І мне падаецца, што калі Беларусі, мовна кажучы, не разбываліся, то і такого вобраза не было. Але вельмі цяжка зразумець, што людзі, з якімі ты жывеш, поруч, вось тыя міліцыянты, што гэта ворагі.
гэта вельмі цяжка ўсвядоміць, што твае суайчыннікі, яны гэта як быццам ворагі. Вось я не ведаю, у Украіне ці было такое разуменне? Я думаю, што Звичайно. што вось гэтыя, напрыклад, беркутаўцы, што гэта менавіта ворагі, што гэта... Звичайно, в Так. нас стріляли, ми Ось. будували барикади, ми розбирали бруківку. І от якщо ми говоримо про кадри, кадр з лавкою, а я пам'ятаю кадр, як я йду в палатку з медициною, а поруч біля мене зупинився Лексус і виходить пані в норковій шубі, і вона теж допомагає розбирати бруківку. Оце для мене. Ми далеко можемо зійти. Ким ви були в цих протестах? Часу не так багато, на жаль, Добре. говорити. Я, по-перше, скажу, що для Що мене для вас ці протести? гэта была сумесь усіх эмоцый, як быццам усе эмоцыі выкруцілі гэтыя круцёлачкі, эмоцыі гонару, эмоцыі жаху, эмоцыі агіды да таго, што адбываецца. Вось мы не верылі ў тое, што калі бачылі фатаграфіі людзей, якіх уже затрымалі, іх проста штабелямі кладуць, і гэта такія флешбекі фатаграфіі Другой сусветнай вайны, калі так жа рабілі, напрыклад, гестапаўцы. Ну, то бок, гэта сумесь вельмі супярэчлівых эмоцый. Ким ви були в протестах? Я таксама быў на гэтых, як это называется, дэманстрацыях, на пратэстах. Мяне не затрымлівалі, але я памятаю, мы з Андрэем, дарэчы, сустрэліся пасля таго, як яго затрымалі, яму атрымалася так, на шчасце, вызваліцца. Я быў у купалскім тэатры, які сышоў, амаль уся трупа звольнілася, і для нас гэта было таксама такі вельмі для мяне карысны момант, калі мы вывесілі бел-чырвоныя белыя сцягі ў цэнтры горада на будынку. Відчули, що хоч щось зробили корисного, так? Як быццам усе сталі жывыя. Сатисфакція. Як быццам усе беларусы сталі жывыя, як быццам прачнуліся. У нас было такое, добра. Чи є в ОМОНівців душа? Конечно. У сэнсе, а ці ёсць у чалавека душа? В ОМОНівців є душа? Гэта такія ж людзі. Вось вельмі, мне падаецца... Як? От дивіться, знову ж таки, по першій серії це зовсім інші люди. Це зовсім інші люди. Це, якщо Андрій подає руку солдатику, щоб йому допомогти, щоб він не впав, то ОМОНівець в вашій першій серії, бачачи, як його троє затриманих вчаться з його дітьми, як діти засинають біля них, він їх все рівно б'є. Він їх все рівно виводить в туалет і б'є. Вось мне падаецца, пра што часткова серыял працэсы. Пра тое, што, умоўна кажучы, перайсці на той бок і стаць амонаўцу вельмі лёгка. У Беларусі ўсё робіць для таго, каб гэты крок было зрабіць вельмі лёгка. І пра тое, каб ты зло, гэта можаш не адчуваць як нешта вычварэнскае. Але і ты сам у нейкі момант зразумееш, што ты стаў такім. Гэта пра тое, што вельмі лёгка. Таму гэта такія ж людзі. Гэта людзі, але я не кажу, што іх трэба там па галоўцы гладзіць. Яны ўсе вартыя таго, каб атрымаць пакаранне. Абсалютна. Але гэта з такіх жа людзей, не з нейкіх іншай планети. Гэта людзі, якія побач з намі рослі. Про ОМОНівця, в нього з'являється певний жаль, певне співчуття. Я, принаймні, це побачила в останній серії, це була «Кода», коли він дав пластир своєму цьому теж колезі ОМОНівцю. По-перше, поясніть, і пластир був дитячий, в цьому певна теж така гра. Там десь з'явилися, можливо, людяності, але лише для своїх. Тобто чіткий поділ свої чужі там залишився, але в нього є якась певна жалість лише там до своїх. По-перше, поясніть мені наш пластир, бо я так і не зрозуміла. І по-друге, саме з цього моменту я зрозуміла, що це кінець сезону. Наш пластир. Пластырь — это такой элемент, простор для интерпретаций. Я не хочу рассказывать все нашим зрителям. Вдруг у зрителей будут свои какие-то версии по поводу пластыря. Для нас это все начиналось, по крайней мере, с шутки, потом это переросло в небольшой, но важный образ. По поводу души хотел бы тоже прокомментировать. Я, в принципе, не верю в душу в любом человеке, но если говорить о том, что человек ли ОМОНовец, да, наш персонаж, он делает очень много всяких ужасных вещей, и мне он как человек не нравится. Мне он нравится как персонаж исключительно. Мне интересно было делать про него серию и развивать его образ, но я не думаю, что мы задавались таким вопросом, как
как-то обелить вот ОМОНовца или показать, что он тоже человек все-таки. Я вот настаиваю на том, что не было такой задачи, в принципе, показать, вот, а представьте, вот ОМОНовцы Ну, тоже ми ж люди. розуміємо, Нет. що художні твір всі сприймають по-різному, тому от я кажу свою інтерпретацію. Да-да-да. Так. И насчет того, что он дает пластырь своему коллеге, такой немного нежный ход с его стороны, я думаю, что это его коллеги единственные люди, с которыми он может чувствовать себя в своей тарелке как-то нежно. Это его зона, как будто его... Грань друга, майбутня, друга серія виховання. Під час цієї екскурсії, як ви кажете, Віллі Вонка, щезають діти. Так само, як Віллі Вонка, але ми розуміємо, що вони щезають і їх розстрілюють. Я знайшла собі аналогію в тому, що так само щезає і майбутнє Білорусі, тому що дуже багато дітей народжуються вже тут, в еміграції, дуже багато дітей змушені тікати. І я думаю, дуже багато дітей вперше чують білоруську мову десь, я не знаю, десь пошепки, потайки і дуже-дуже мало. Щезає зараз майбутнє Білорусі, як ви відчуваєте, як митці? Ну, мені падаецца так. До речі, ось на конт другой серії ви ж можете убачыць гэтых дзяцей і трактаваць як вам заўгодна у апошнім кадры, калі яны машуць у вакенцах. То бок, але мне падаецца, і тое, што я чую ад людзей, які ў Беларусі, што магчымасць майбутняга будучыні Беларусі так звужаюцца. І ў гэтым будучыні як быццам вельмі мала месца для беларускай мовы, культуры і ідэнтычнасці. Ну, для нас это была такая самая сложная, что ли, актуальная серия. Все, что связано с детьми в Беларуси, это так болезненно воспринимается, потому как ты видишь, что проходят какие-то уроки, идеологии в школах, этих детей наряжают в солдатиков, учат их, не знаю, как нужно стрелять, как нужно относиться к людям с другими, не знаю, взглядами на жизнь, например. Добре, щезає майбутнє Білорусі. Утворюється пустка. Пустка ніколи не буває не заповнена. Чим влада, оця окупаційна влада, чим вона зараз заповнює пустку? Тому що я вас питаю зараз як митців. Нехай Андрій не вірить в душу, але я вірю, що у митців є якісь певні такі тонкі, енергетичні якісь хвилі, які відчувають, що відбувається у хороших митців. Я сподіваюся, ви це відчуваєте. Чим буде заповнена ось ця діра? Як ви зараз бачите? Мне кажется, мы сделали такой образ в процессах, который появляется в каждой серии. Это 2D-картины. 2D-картины водопадов, 2D-картины каких-нибудь гор. И мне кажется, что эта дыра заполняется 2D-картиной. Нет там ничего. Это просто пустота. Пустота в идеологии, в чому угодно. Це так, в ідеології, добре. Але от в реальному житті чим же зараз заповнюється ця пустка? Ну, мне падаецца, тое, з чым заўсёды запаўнялася, яна запаўнялася часткова расійскай культурай, вось ці такімі, я не ведаю, як сказаць, беларускімі творцамі, у якіх творчасці зусім няма. Вось мы глядзім беларускія канцэрты, нейкія спектаклі. Ну, ты глядзіш... За що ви так з собою? За трэба вось каб ведаць адкуль цягнуць гэта натхненне. Ну то бок падаецца, што сітуацыя, напрыклад, з культурай, вось з такім вось з культурай Беларусі, гэта такое спроба з мёртвага зрабіць выгляд, што яно жывое. Вось так напамадзіць, як быццам жывое, як быццам рукамі рухае, але ну... Власне, так і виглядало всі напомаджені, такі ось ці КДБшники. І був момент, коли діти заходять до головного в кабінет КДБшника, в нього глобус, і на глобусі лише одна Білорусь. І в мене тут виник такий когнітивний дисонанс, бо з одного боку ми розуміємо, що Білорусь є анексована Росією, і Білорусь зараз окремо від Росії не сприймається, а з іншого боку ви тут натякаєте на те, що він може бути націоналістом. Чому, ну, принаймні я так це считала. Як ви бачите, чи є майбутнє у Білорусі зараз без Росії? Наскільки все ж таки влада, ну я її називаю владою, так, це випадково узурпатори, так, наскільки вони готові відділяти себе від Росії, чи справді вони б хотіли бути окремою незалежною державою?
Я думаю, что они, конечно, боятся России, боятся этой власти, боятся того, что Россия вторгнется, будет манипулировать Белоруссию, но одновременно это и происходит так. Вот как-то и Лукашенко, его власть живет в такой какой-то двойной придуманной реальности, когда он пытается делать какие-то индивидуальные поступки и принимать индивидуальные решения, но он максимально зависит от России. И мне кажется, что люди, которые под Лукашенко, они как раз-то России боятся, скорее, не пытаются к ней прислушиваться. Мне так кажется. Чи існує незалежна Білорусь, Михайло? Ну, яна існуе, але мне падаецца, яна існуе ў нашых нейкіх дзеяннях, уяўленнях, у нейкіх суполках. А у мозку от чиновників Лукашенка? Там мне падаецца, што да Беларусі ім насраць па вялікім рахунку. Яны у іх клопат свая ўлада. Мне падаецца, гэта вельмі відавочна. Свая ўлада і бяспека. Все для чаго яны. Тоді ось цей глобус з Білорусю ми маємо сприймати як просто, якщо вони пани на цьому кавалку землі, і вони просто хочуть тримати владу скрізь. Можна так трактувати. В кінці цієї серії для мене найстрашніший був кадр, коли дитина робить постріл. Хто може зробити цей останній постріл у вільну і незалежну Білорусь? Вау. Це будуть свої чи це буде Росія? Мне падаецца, што зараз тое, што робіць з вольнай Беларусью, гэта не пострел, гэта такое удушэнне, такое мяккае, пакуль спачатку чалавек засынае, а потым губляе жыццё. Як варити жабу. Як варити жабу. Варить жабу надо так? Так. Господи, откуда вы знаете? Вау. Напэўна так, это паступова да гэтага ідуць з гэтай рэпрэсіі, людзей саджаюць, выціскаюцца любыя думкі пра нейкі пратэст, нейкія успаміны пра 20-й год. То бок мне падаецца, гэта хутчэй так робіцца. Таму што, напрыклад, калі б вось такі спроба такога пострэлу была ў 20-м годзе, гэта была вельмі адваротная рэакцыя. А вось так поступово дотиснуть такое жадання ёсць у ўладаў. Це правда, але знову ж таки постріл робить дитина, яку до цього підштовхує старий КДБшник. Тобто, чи може це бути так, що прийдуть якась молода команда, яку набере Лукашенка, і вона знищить остаточно Білорусь під приводом Лукашенка? Чи все ж таки це буде Лукашенко? Чи це буде навпаки постріл свободи? Хотелось бы верить, конечно, в выстрел свободы. Я согласен с Мишей по поводу вот этого удушающего приема. Это скорее не выстрел, а такое удушение подушкой, мягкое. Вот, незаметно все равно количество политзаключенных увеличивается. И это делают нынешние белорусские власти. И не делают кто-то еще. Так что... Сложно сейчас что-то сказать, как будет в реальности. Хочется попробовать поразмышлять о том, как это будет в нашем втором сезоне. И, конечно, нам говорили о том, что мы в своем сериале не видим света в конце туннеля, что наши истории, они такие без хэппи-энда, без того, чтобы... надеяться на светлое будущее. Бачите, я тут не погоджуюсь, але ми про це поговоримо. Мы тоже. И думая о втором сезоне, вот мы тоже думали о том, чтобы сделать этот некий выстрел свободы в итоге, чтобы подумать о том, чтобы сделать хэппи-энд некий. Но часто те новости, на которые мы опираемся, те истории, которые мы придумываем в зародыше, они не позволяют нам сделать хэппи-энд. Они не позволяют нам вот в самой истории, в драматургии сделать так, чтобы все в конце было хорошо. И я поэтому не совсем в этот хэппі-енд верю. От мені, здається, важливим тут наголошувати, що не буде добре, не буде свободи без боротьби за нею. Свобода без крові не існує. На жаль, за неї треба боротися. Грань третя. Зрадники і колаборанти. Для мене ця серія була дивною. Я вже чекала, коли ж там розв'язка, бо я не розуміла, хто спить, чого спить, хто ця дівчинка, вона секретарка, чи вона частина цього міністерства. Потім стало, коли я зрозуміла. І я зрозуміла мотив серії, що, по-перше, проспали свій шанс.
Ви відчуваєте, що в 2020 році ось ті чиновники, які зараз досі працюють з узурпаторською владою, вони проспали свій шанс? Да, это тоже быстрый ответ, одновременно нужно было. Да, скорее проспали, но не только чиновники, и не только проспали, можно смело заменить букву. И что еще сказать? Добре. Тут в своїй програмі я дуже часто питаю людей, що буде з колаборантами. Тому що ми розуміємо, що цей кадр, коли чи ви готові, і він показує у себе погоню, він буде, він однозначно буде. Щойно переможе Україна, або це буде паралельний процес, ми перемагаємо і змітається влада Лукашенка. Ми розуміємо, що люди, які були біля нього, вони будуть переодягатися. І, можливо, будуть переодягатися швидше, аніж там зайдуть бійці полку Костуся Калиновського, правда ж? Ну, да. Що робити, на вашу думку, з колаборантами та зрадниками? Такое складное питание. Мне подается, судить просто по законах, судить. И вот что Хто буде судити? Ну, ви уявляєте, скільки суддів в Білорусі виносили незаконні рішення? Їх всіх треба люструвати. Всіх. Хто виносить це рішення? Это вельмі складане питання. Я веду, що така ж історія була післявоєнної Германії. Ось там було вельмі складано. Амаль усі люди, які виносили такі, людей приговорували до смерті, яны нават на тих же посадах засталіся. Ну, гэта я не ведаю. Мне падаецца, што мне складана адказаць на гэта пытанне, тому што я не палітык, не знаўца законаў. Але мне як гэта тэхнічна зрабіць, я не ведаю. Но мы постараемся ответить на этот вопрос для себя вот в формате художественного произведения. И сейчас мы пишем полный метр как раз с главным героем, судьей белорусским. И в этом полном метре этот вопрос стоит достаточно остро для нас. Поэтому мы хотели бы ответить это в формате драматургического произведения, как минимум, для начала. Конечно, такой сложный вопрос. Сразу хочется просто ответить. Суд. Но что будет в суде? Кто будет судить? Это действительно большие вопросы. Грань четверта – війна. Війна в Україні. Війна, про яку мовчать. Це мені, знаєте, я читала не так давно Орвелла знову, і це мені воно його не нагадало. Але в цій серії я побачила не лише війну в Україні, я побачила війну з собою, війну з інакомислієм, як по Орвеллу. Як ви зустріли війну в Україні? Повномасштабну війну в Україні? Мне позвонила в 5:30, кажется, или в 6 жена Миши. Сказала: Андрей, просыпайся, война. А мы во Львове. У нас другой сериал. И мы, не знаю, как ты, но я, по крайней мере, до последнего не верил, что это вообще-то может быть такое. Мы работали с украинской командой. Многие из них сказали: да нет, не может быть такого. Это был настоящий шок и какой-то сюрреализм. Я не ожидал, что такое может быть. Так что... Мы мусили 23-го вечора поїхати у Київ, і тільки за нашої прокрастинації і лені ми вирішили: ай, давай зранку вирішимо, поїдемо ці не. І у мене ось це відчування, коли ти заходиш, там десь 5 дітей, жінка, там, Лена, війна почалась, як у дренному фільмі. Война началась, ты в какой-то майке такой стоишь, это как в рубахе, косоворотке надо, треба ще. І мені таке відчування гадке було, мені неприємно. І такі думки одразу, це ж треба щось, що треба робити, по усій чергі, треба у краму нечто купити. Ось такі вельми побутові речі. Ми пару днів ще пробули у Львові, потім зрозуміли, що це буде, там були у бомбосховищах і тільки тоді виїхали. І треба сказати, що я не ведаю, ось гэтая дорога, там, мы 3 сотні стояли у чарзе, і така була підтримка з боку українців збольшого. Хоча, коли бачили білоруські номери, було часом такі питання, як це слово, з горечю. Так. Що ж, Так. І було так, Було бридко. соромно в той момент за те, що ви білоруси? За те, що гэта з Беларусі, так, за те, що я беларусам не соромно, але за те, що з Беларусі летели ракети, тады відавочна, конечно.
В кінці серіалу завершується остання серія тим, що ось ця головна героїня, мати, яку змушують забути про її дитину, вона ось цією китайською ручкою пробиває поліетилен, що це було таке натягнуте. Для мене це як ковток повітря. І я тут зрозуміла, що все, на цьому крапка, не можна далі продовжувати. Тому що тут або боротьба з кров'ю і свіже повітря, або все в плівці і все несправжнє. У вас завершилося боротьбою і ковтком свіжого повітря. Тобто просвіт якийсь є. Фідбеки ви які отримували на от, власне, таке вирішення серіалу? Як сприйняли це люди? Именно финал. Так. Вот нет какой-то яркой истории восприятия именно финала. Я скажу только за 2 показа, которые были в Варшаве. На этих показах были полные залы, и это были белорусы, украинцы и поляки. И в конце, ну, то есть в какой-то момент на протяжении всего просмотра процессов у меня ощущалась какая-то тяжесть внутри, вот меня сдавливал этот процесс, хотя я ожидал, что я буду воспринимать как зритель, и я не буду чувствовать, что я к этому как-то причастен, но эти истории, персонажи, темы меня давили во время просмотра, и вот для меня лично этот финал стал тоже разрыванием пленки внутри. Просто все освободилось. И я как будто почувствовал, что в зале было такое же настроение. Зал сам хотел освободиться от этого. Зал как будто чувствовал ту мысль, которую мы туда запустили, что нужно освободиться от этого, нужно бороться дальше, нужно не застревать в этой пленке, что ли. И с фидбэками какими-то вот конкретными мне сложнее, наверное. Ну, мне, напевно, так само. Я пам'ятаю своє адчуванне, што такая, мяне некто ўзрушыла. Гэта фінал. І, дарэчы, у нас у адным з першых драфтаў быў іншы фінал. Быў фінал такі, што яна проста прымае, і яна прымае, што яе няма сына, і проста працягвае жыць. І нам падалося, што гэта вельмі, ну, такі сумленны фінал, што так, збольшага так і адбываецца. Але потым мы адчувалі некую унутры такую ярасць, злосць, не ведаю. Нам хацелася, каб яна бензапілой усіх расхерачила. Хацелася. Ви в цьому вбачаєте свою місію, що ви вкладаєте насправді зброю до боротьби за свободу в руки людей, як митці? Я скорее нет, потому что одно и то же произведение можно воспринять совершенно по-разному. И я все-таки слышал мнение о том, что финал неоднозначный и не имеет в себе некий хэппи-энд, что все-таки она-то куда-то пропала, она исчезла. Теперь она как минимум в розыске, как минимум она где-то в лимбе, и нам тоже грозит очутиться в лимбе. Поэтому я думаю, что разные зрители все-таки для себя могут разный смысл открыть. Ви розумієте, от ви зараз про це говорите, по мені пішли мурахи, тому що я розумію, що от ваше вже покоління молодших людей, воно інакше нічого вже сприймати не буде. Тобто це як я, і коли я приїжджаю в Європу і чую голосний звук, я присідаю, бо я розумію, що бомба. Ви, якщо вщадає людина, ви розумієте, що за цим стоять органи, що людина десь пропала, що вона десь в розшуку. Це не профнавіддеформація, це деформація, це ПТСР на все життя. Ви це розумієте, що ви з цим живете? Ну, напевно, так ми, коли приїхали у Варшаву, і перший день я вирубився, спав, і ми жили побач з чыгункай. І Алена Жонка тэлефанавала Андрэю, а там нейкія гукі былі, просто что там перамовы, там вот такой, яна така, Андрей, это точно не бомба, не Добре, сирена. але говоримо про вашу травму, як білорусів, про націю, яку знищують, яка забуває рідну мову, рідну культуру, яку змушують забувати все, що пов'язано зі словом Білорусь. Є шанс на одужання цієї нації? Мне падаецца, што безумоўна так, безумоўна. Таму што калі адбылося тое, што адбылося ў 20-м, пасля
дзесяцігоддзяў душэння беларускай мовы, культуры, ўсяго просто мы часам казалі ў такім ганебным выразе, ну, беларусікі самі пра сябе, ну што мы там беларусікі, а калі бачу, што тое, што адбылося, гэта значыць, што у беларусаў ёсць такая рэч, захаваць нешта, так затоіцца, уйти у партызаны, умоўна у ментальныя партызаны, каб потым у пэўны момант ну, зноў ажыць, зноў прачнуцца, зноў каб все спрацавала. Мне падаецца, што шанец ёсць, я абсолютно его веру. Абсолютно согласен. У Беларуси точно будет второй сезон. Це правда. Іздрівле. Слово, яке тяглося протягом всього сезону, слово російської пропаганди, оце іздрівле. Звідки воно? Готов? 3, 2, 1. Іздрівне. Я... Не, а вы кажете правильно. Так. Потому что правильно казать издревле. А мы зрабілі неправільна, каб гэта слово было у нас патэнтных, это слово, і нават акторы пытались, а чему издревне? Давайте скажем нормально, издревне. Александр Горцуев никак не мог это принять, он никогда не мог произнести издревне, он как-то вот так произносил. Да, для нас важно это слово против которого мы хотели бы бороться, и это слово, навязанное пропагандой и навязанное, скорее всего, Россией, и мы не договаривались специально сделать его неправильным, оно просто появилось у нас в сценарии именно таким, уже вот таким существующим. У нас было несколько элементов при написании сценария, которые мы писали как-то вот так интуитивно и соглашались друг с другом без обсуждений. Да, вот это должно быть издревне. А почему? А все равно. И, конечно, для нас это важное слово. Ты хочешь? Да, я хочу сказать, чему издревне. Это такая квинтэссенция идеологии. Да. Что мы маем право на этой земле, потому что мы всегда тут были. Ага, вот если так, копнуть, так. это наши батьки, наши деды воевали. Увесь час апелляция до минулого. У минулым мы были правы, а значит и зараз мы правы. А это неправда, потому что буква «Н» там внутри, это уже неправильно, это неправильная мысль. У вас на футболці картина Марії Приймаченко. Да, так Чи класно. показували Подарок. ви українцям свій серіал і чи плануєте показати? Нескольким зрителям только, и хотели бы продолжать. Пока нет, к сожалению, такого мощного фидбэка от украинского зрителя. Мы знаем только какие-то частные мнения, и, к сожалению. И я бы сказал даже, что мы не до конца и белорусскому зрителю как будто массово показали. Вот хочется продолжать эти показы, которые у нас будут продолжаться, и не только в Варшаве. Вот у нас скоро будет показ в Германии на кинофестивале. Там я тоже очень хотел бы узнать мнение зрителей. Я бы хотел узнать даже мнение нашей команды украинской, с которой мы работали во Львове над другим сериалом. И вот я сейчас задумался, что мы должны просто поделиться с ними этим произведением, узнать, что они об этом всем думают. Плануєте на якийсь фестиваль подавати цей серіал? Можливо, не на якийсь супер світовий відомий, хоча добре було б, так? А ну, не знаю. Я не знаю, чи зараз відбувається фестиваль «Молодість» під час війни в Україні, але, наприклад, там Одеський кінофестиваль. Да, конечно, конечно. Мы сейчас только отходим от всей той тяжелой работы творческой, которую мы делали 2 года, и сейчас время пожинать плоды, разбираться с фестивальным продвижением. Мы сейчас будем вот на там немецком фестивале Go East, и он достаточно большой, после него, я надеюсь, откроются чакры для других фестивалей, конечно. Ким ви себе бачите у майбутній Білорусі? По-перше, чи ви плануєте повертатися в Білорусь? Ну, вот, во-первых, я решил для себя, что я не буду думать о том, что я вот могу в скором времени вернуться в Беларусь. Это какая-то сложная мысль. Я понимаю, что я никогда могу не вернуться в Беларусь. И это вполне вероятное развитие событий. Я хотел бы быть режиссером, я хотел бы снимать белорусское кино. Я этим горю. Я не знаю... Я бы снял какую-нибудь экранизацию белорусскую, но я мечтаю увидеть на большом экране Ваймакс «Дикое поливание короля Стаха». Вот просто, чтобы был размах в стиле Дани Вильнёва. Об этом я мечтаю. Я надеюсь, что кто-то это должен сделать. Кто-то это сделает. Может быть, не я. Вот, так что я никем себя, кроме режиссера, не вижу.
Михайло. Я безумоўна вярнуся ў Беларусі, калі гэта будзе магчыма. Таксама прыняў рашэнне не думаць пра гэта на пэўны момант, калі я з'язджаў з Беларусі, каб сябе проста не траўмаваць. Кім я бачу сябе? Вось я ў 20-м годзе і пасля ад'езда я спрабую для сябе новую такую спецыяльнасць. Я ўсё жыццё працаваў акторам, а ось тут я спрабаваю пісаць сцэнары і трохі шоураніць. Гэта такое слово, мы вельмі яго любім. Яно такое заморскае, прывабнае. Мне вельмі падабаецца гэта вось такі кірунак прафесійны. То бок вось хацеў бы шоураніць нешта в Беларусі. Коли плануєте другий сезон? Прямо сейчас. Мы думаем о нем прямо сейчас. Вот буквально до интервью обсуждали некоторые идеи. Или я не успел тебе рассказать некоторые идеи. Я, по крайней мере, сам с собой обсуждал некоторые идеи. Так. Я вам дякую за зустріч. Дякую велике. Дякую.